Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З храму на виборчу дільницю. Як відбулася святкова служба та як католики голосували на Великдень, знають кореспонденти Суспільного Світлана Кльосова та Олександр Попов. Сьома ранку. Віряни рушають хресною ходою навколо костелу святого Йосипа. Йдуть три кола. Молитов і гімнів причащаються. Прийшов на святкову службу і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Релігія – це те, що людина в душі, а не на бюлетені. В будь-якому разі, сьогоднішній день, мабуть, так склалося, що це дуже знаково, що сьогодні день Пасхи і ще в нас і вибори. Ну, я думаю, що все буде нормально, що Бог буде берегти Україну, як би українці не зробили свій вибір. Свято Воскресіння також освячуємо страви. Коли ми закінчуємо святий пасхальний піст у пасхальній службі Божої, зустрічаємося з Христом Воскреслим. Повернемося з радістю до наших домівок і сядемо з Христом за святковий стіл. Євгенія Рижих на святковій службі з родиною, донькою та татом. Вони – три покоління католиків. Це наша віра, ми ходимо вже досить довго, не з відкриття костьолу, не з самого початку, але вже більше 20 років ходимо. В принципі, такі ж традиції, як у всіх родинах. Приходимо до костьолу, намагаємося постити хоч трошечки, хоч не дуже це виходить. Потім приходимо на службу обов'язково, на ранню службу, на ранкову. Святимо наїдки, йдемо додому, до батьків в гості. Святкуємо. Після служби Євгенія Рижих з донькою Катериною рушають на свою виборчу дільницю 480-878, яку розмістили в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухоминського. Голосують. Всі сподіваються на краще. Всі хочуть жити краще, всі хочуть, щоб страна квітнула наша, всі хочуть президента такого, щоб ми їм пишалися. Ну, цим ми керуємося, хочемо жити краще. 21-річна Катерина Рижих вчиться в Одесі, приїхала в рідне місто, аби проголосувати. Це її перші вибори. Я дуже вагаюся і сподіваюся, що мій вибір приведе до кращого в нашій країні. Роботу на дільниці 480-878 розпочали вчасно. Станом на 10-ту годину тут проголосувала 201 людина. За дільницею закріплені 1995 виборців. Мінус 7 осіб ми викреслили згідно постанови Державного реєстру виборців, щоб не було подвійного голосування, вони тут не можуть голосувати. Це з всіх 1095. І з цієї ж кількості ми викреслили 21 особу в отдельний лист, якщо можна, там є він, на НСП, на дому. А бюлетені ми отримали рівно 2000 штук одиниць. Охороняємо громадський порядок, щоб не було ніяких правопорушень. Це, якщо потрібна допомога громадянам або членам комісії, то допомагаємо. На 10-ту годину не було зафіксовано правопорушень. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Поки це все. Наступний випуск дивіться о 13:30.